Лікар-отоларинголог пройшов через таку низку перейменувань. Мабуть, як жоден з лікарів. Раніше пацієнти знали його як вухо, горло, ніс, потім як лор, а зараз широко застосовується назва лікар-отоларинголог. Лор – це лікар, який лікує ухо, горло, нос. Комплексно він лікує три органи. Зазвичай, у нас є дитяча поліклініка, то ми лікуємо зазвичай малесеньких діток, які у нас приходять з народження і до 18 років. Захворювання лор-органів – вухо, горло, ніс – у дітей є однією з найчастіших причин звернень до лікаря. Ці три органи чітко пов'язані між собою, тому і при запаленні одного з них можливе поширення захворювання на інші органи. Якщо, наприклад, є якісь там чи банальні риніти, чи якісь вірусні інфекції, чи риносиносити, зазвичай ускладнення вони дають на ушка нам. Дуже часто діти, навіть якщо, наприклад, дитинка неправильно десь видула носика, сильніше подула, неправильно нахилила головку, у них трошки анатомія цієї ділянки є інакша, як у дорослих. І дуже часто це викликає потім запальні процеси ушка. Так само, якщо, наприклад, є риносиносити, ринофарингіти, то вся слизь, вся грязь може затікати по задній стінці глотки, тим самим потім провокувати чи бронхіти, чи обструкції. І це є дуже важливо. Спіймати саме той момент, на який ми можемо вплинути на початку і не привести в якісь ускладнення потім. Головна порада, яку лікарі-отоларингологи дають батькам – не займайтесь самолікуванням. Тому що, якщо, наприклад, деколи буває, мама приходить до нас, і вона вже прийняла там 5, 10, 15 препаратів, які посоветувала бабка, тітка, сусіди, інтернет, Google, аптека, і ви вже розводите плечима і думаєте, а що нам тут, коли вона вже прийняла весь спектр самих важких антибіотиків на самому початку – це для нас деколи є задача. Я би порадила мамам, щоб вони в першу чергу зверталися до лікаря за порадою, а не в Google, не в сусідів. Вони теж є помічниками, але треба робити розумний вибір.